майданчику глобального саміту миру ми повертаємося до того, що відбувається на фронті, і долучаємо до ефіру Назарія Кішака, командира зведеного підрозділу 153-ї бригади ЗСУ, який дислокується на Харківському напрямку. У нас мало часу, пане Назарію, ми вже віталися, але слава Україні! Героям слава! І хочу дізнатися, що відбувається нині саме в районі Вовчанська, саме Вовчанського агрегатного заводу, де сили оборони заблокували, оточили російських військових. Ну, я коротко скажу про агрегатний завод. Там зараз противник намагається контратакувати і пробитись вперед. І фактично відбуваються зустрічні вуличні бої. Але сили оборони намагаються ворога зараз повністю зупинити і зробити все для того, щоб він не просувався вперед. Фактично, ворог намагається покращити свої просто положення для того, щоб перед річкою Вовча. Але наші збройні сили зв'язали їм руки і не дозволяють вийти до самої річки. І це є насправді великою перевагою для сили оборони. Противника в цьому районі завдяки діям сил оборони суттєво ускладнена логістика, тому це покращує шанси для подальшої бойової роботи збройних сил. А чим небезпечна ця операція ворога щодо форсування Вовчі? Я відповім коротенько, вони не візьмуть і не перейдуть річку, тому що сили оборони вже мають свій план і командири батальйонів чітко виконують поставлені задачі, як главкома, так і вище командування, тому що все продумано, є стратегія, є оборона, є боєприпаси. Будемо обороняти Харків, будемо бити ворога і знищувати при першій можливості. Пане Назарію, а в нас коротко, 10 секунд лишається. Липці, що відбувається там? У Липці зараз противник все на Липці. От КАБи, реактивні системи залпового вогню, САУ, міномети. Тобто противник хоче старати кожен метр нашої української землі. І в районі Липці ворог намагається повернути втрачені позиції. Він добре розуміє, що зараз знаходиться в незручному положенні, тому що сили оборони тримають під вогневим контролем логістику і забезпечення противника. Тому окупанти намагаються зараз вийти на висоти у Липцях, щоб забезпечити свій ближній тил та мати перспективу у просуванні на Харків. Пане Назарію, на жаль, було мало в нас часу, щоб з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, найближчим ефіром вас побачити і почути від вас новини з фронту. Дякую вам і побратимам за те, що ви нас захищаєте. Це був Назарій Кішак, командир зведеного підрозділу 153-ї бригади ЗСУ.